сьогодні в рамках нашої програми проходить роздача гуманітарної допомоги на Тихань. В даній акції у нас участвують ветерани, пенсіонери, малоімущі, інваліди, також жителі Первомайського всього району. Гуманітарна допомога – це необхідна для нуждающихся людей. Ми дуже раді, що можемо допомогти хоч чим-то. Видно по людям, що як це потрібно. І всі дуже об ньому дуже хорошо вже відзиваються. Ціни везде ростуть. Тому це огромна підтримка і велике йому спасибо. Также у нас вчера проходила тоже выдача гуманитарной помощи на Некрасовской. Эта поддержка необходима, она вносит весомый вклад для наших малоимущих граждан, ветеранов, пенсионеров. Также у нас сегодня рыбная продукция по сниженным ценам на 10%, чем в магазинах. И у нас специальная акция «Килограмм горбуши по 50 рублей». Вот я сейчас, вот смотрите, сколько набрала, всего на 600 рублей. Ну а вообще программа хорошая, чувствуется поддержка.